Іноді причина ремонту стає сімейною таємницею. Міла. А ремонт нагадує щось зовсім інше. І тільки баночка Провенор Форте біля ліжка. Міла. Про щось там здогадується. Провенор Форте. Чоловіки оцінять, жінки запам'ятають. Задача зробити піхоту більш мобільною і захищеною виникла давно. Але для того, щоб знайти найбільш оптимальні рішення, конструкторам знадобилося не одне десятиліття. Нині бойові машини піхоти в різних варіантах є невід'ємною частиною мотострілкових підрозділів. Про еволюцію БМП – далі. Сучасні бойові машини піхоти – нащадки БТРів – бронетранспортерів. Їхнім головним завданням було транспортування піхоти. Першу БТР розробили англійці у часи Першої світової війни на базі танку Марк 9. Він міг перевозити до 50 солдатів. Масштабний поштовх до розвитку БТР дала Друга світова війна. Тоді за розробки взялися Англія, США, Німеччина, Канада та низка інших країн. До слова, перший БТР радянського виробництва з'явився аж у 1947 році і мав назву БТР-40. Під час Другої світової радянські війська користувалися бронетранспортерами, отриманими за ленд-лізом, а повноцінні БМП виходять на світову арену уже в 1960-х роках минулого століття. Вони з'являються після Другої світової війни, і БМП, і БТРи як засіб транспортування піхоти до рубежу атаки починають з'являтися в усіх арміях світу. Над ними починають працювати як в Радянському Союзі, так і в країнах НАТО. Сьогодні БТР і БМП мають кілька принципових відмінностей. Броньована машина піхоти має набагато більшу вогневу потужність та зовсім інший рівень захисту. Змінилися й умови експлуатації. Десант, який вирушав на бойове завдання на БТР, зазвичай вів вогонь безпосередньо з броні і використовував машину як укриття. Солдати, які працюють з бойовими машинами піхоти, можуть використовувати їх як окрему бойову одиницю на полі бою. Концепція, яку ми маємо у вигляді там сучасних БМП та БТРів, вона якраз стала еволюцією воєнної думки, військово-технічної думки вже після Другої світової війни. І тоді ми можемо виділяти БМП, які розрізняються між собою за ступенем бронювання, а також за тією зброєю, яка на них встановлюється. На сьогодні чи не найвідомішою бойовою машиною піхоти у світі вважається американська М2 «Бредлі». Вони отримали бойове хрещення в операції «Буря в пустелі» – бойових діях проти іракських військ у ході війни за визволення Кувейту. Тоді ж уперше армія США застосувала «Бредлі» проти радянських БМП-1 та БМП-2, які були на озброєнні Іраку. Наступного разу масштабне застосування «Бредлі» припало на громадянську війну у Сирії. Там їм знову довелось протистояти російським БМП, які Росія передала режиму Асада. Якщо порівнювати з «Бредлі», то дійсно «Бредлі» – це значно сучасніша машина, ніж те, що ми мали до цього моменту. Свою надійність, потужність та маневреність М2 «Бредлі» доводять і на полі бою в Україні. Переваги цієї машини у боях з російськими окупантами у захищеності десанту та потужній бойовій роботі. Ми можемо говорити, що, наприклад, з українського боку використання «Бредлі» воно дозволяло уражати і важко броньовану російську техніку, вражати російські танки. Загалом найпопулярніші БМП у країнах НАТО, окрім «Бредлі», шведська CV-90, південнокорейська К-21 та німецькі «Пума» і «Лінкс». Трьох останніх в Україні поки немає. Якщо ми будемо говорити про ті зразки техніки, які поставляються нам, ну там насамперед «Бредлі» або шведські бронетранспортери, вони дійсно мають набагато сучаснішу броню, вони мають набагато потужніший захист. І головне завдання цієї техніки – це якраз збереження життя особового складу і там, де є можливість, дійсно надання якісної вогневої підтримки. Тому і гармата «Бредлі», і гармата CV-90 шведського, вона є надзвичайно потужною і має можливість уражати фактично все, що вони можуть побачити на полі бою з російського боку. Характерна особливість БМП країн НАТО – акцент на захищеності особового складу, мобільності на полі бою і вже потім вогневій потужності. Російські ж БМП про захист своїх машин заявляють, але, як показує практика, палять їх навіть українські FPV-дрони.
БМП «Бредлі» створили якраз на противагу радянській БМП. Заочне протистояння перетворилося на реальне вже впродовж низки регіональних конфліктів та війн. В технічних перевагах цих машин розібрався Богдан Гайдамака. Почнемо з того, що БМП «Бредлі» носить ім'я видатного американського генерала часів Другої світової війни Омара Бредлі, останнього в історії Сполучених Штатів, хто отримав найвище звання армії США – п'ятизірковий генерал. Що ж до БМП-3, то тут фантазії росіян не вистачило навіть на назву. Ну, три так три. Обидві машини були створені для транспортування підрозділів мотопіхоти на полі бою та збільшення їхньої мобільності і частково захищеності. Щоправда, з «Бредлі» можна вести повноцінний бій з іншою технікою противника, а з БМП-3 швидше відстрілюватися. М2 «Бредлі» має вагу від 21 до майже 37 тонн, залежно від модифікації. Їх у американців аж 9. Довжина близько 6,5 метрів, ширина близько 3,5, висота майже 3 метри. Щоб обслуговувати машину, потрібно 3 людини. Кількість десанту, який може перевозити, 6 людей. БМП-3 важить майже 19 тонн, модифікацій 6, але відмінності зовсім незначні. Довжина 6,7 метра, ширина трохи більше 3, висота понад 2 метри. Обслуговують машину теж 3 людини, а от місць для десанту – 5, і є ще 2 додаткові місця в передній частині. Двигуни в обох машинах по 500 кінських сил. Щоправда, виробники «Бредлі» заявляють про умовно більшу потужність за рахунок більшого обертального моменту двигуна. Основу комплексу озброєння «Бредлі» становить 25-мм автоматична гармата зі швидким переходом на різні типи боєприпасів. Боєкомплект гармати складається з 900 снарядів, 225 осколково-фугасних укладені в башті, ще 600 знаходяться в корпусі. Передбачено 3 штатні режими ведення вогню – одиночними пострілами або чергами, з темпом стрільби 100 та 200 пострілів на хвилину. Максимальна скорострільність гармати – 500 пострілів на хвилину. Виробники стверджують, що снаряд М791 на дальності 2500 метрів здатен пробити броню БМП-1. А ще з гарматою спарений кулемет калібру 7,62 мм з боєкомплектом 2340 набоїв. І це ще не все. З лівого боку башти є двозарядна пускова установка протитанкової керованої ракети. Загальний боєкомплект на 7 пострілів. БМП-3 має автоматичну гармату та 8 протитанкових керованих ракет. Автоматична 30-мм гармата зі скорострільністю 330 пострілів за хвилину. Боєкомплект – 500 снарядів, 300 осколково-фугасних та 200 бронебійних. Ще є 2 кулемети «Калашнікова». Вогонь із них бійцям доводиться вести вручну. Боєкомплект – 2000 набоїв до кожного. Що ж до швидкості, то БМП-3 по прямій дорозі може розвинути швидкість до 70 км на годину. По бездоріжжю – близько 30, а на плаву росіяни стверджують, що 10 км на годину. М2 «Бредлі» по прямій розвиває 64 км на годину, по бездоріжжю – 40, а на плаву – 7 км на годину. Після повномасштабного вторгнення Росії в Україну Збройні Сили отримали від союзників різну кількість бойових машин піхоти. Головне завдання яких – збереження життя особового складу, а також висока мобільність на полі бою та ведення вогню по ворожих позиціях і техніці. Зараз Збройні Сили України вдало використовують шведські CV-90, французькі AMX-10, німецькі БМП «Мардер» та британські «Спартани». Ця техніка значно переважає російські БМП і за вогневою потужністю, і за захищеністю екіпажів. Під час перебування в складі СРСР в Україні не було жодного заводу з виробництва БМП. А після розпаду комуністичного монстра в нашій державі залишилось аж 7 тисяч радянських бойових машин. За логікою речей, нові БМП розробляти не було сенсу, а ось модернізувати радянський спадок. І дешевше, і швидше. Але напад Росії поставив нові виклики. Які БМП використовують наші захисники та що в планах – далі. Історія з розробками українських БМП складна і заплутана. Зазвичай створення або суттєве оновлення бойових машин лягало на плечі приватних компаній та масштабного виробництва не досягло. Тому наші спеціалісти вирішили піти іншим шляхом. У нас прийнято рішення більшою мірою сконцентруватися на модернізації БМП-1. Великою мірою ми все ж таки модернізовували радянське озброєння.
Після розпаду Радянського Союзу в Україні залишились БМП-1. Найпопулярнішою і найбільш оновленою можна вважати БМП-1 УМД. Вперше її представили у 2016 році, а попрацювали над машиною фахівці Житомирського бронетанкового заводу. Ой. У ході модернізації замість застарілої 73-мм гармати встановлено сучасний бойовий модуль «Стілет» із цифровою системою управління вогнем, 30-мм автоматичною гарматою ПТРК «Бар'єр», автоматичним гранатометом та кулеметом. Кількість членів екіпажу та бійців залишилось без змін – 3 та 7 відповідно. Безумовно, ці бойові модулі, які поєднували між собою там кілька систем озброєння, це і кулемет, це і протиракетний комплекс, протитанково-ракетний комплекс, тобто БМП, у неї з'явилася можливість знищувати танк, чого там БМП-1 не могла робити, то, безумовно, це підвищило можливість цих систем. Модернізувати довелося навіть двигун. В нас є декілька розробок і БМП. В даній ситуації буде питання в тому, що нам необхідна достатня кількість шасі, нам необхідна достатня кількість броні і озброєння для цієї техніки. Ще один проєкт модернізації вже існуючої машини – це «Кевлар Є». Але у масове виробництво машина поки не пішла. Для нової БМП у якості бази було обрано шасі САУ-2С1 «Гвоздика». Розробники зняли башту артилерійської системи, збільшили корпус у кормовій частині, де розмістили десантне відділення на 6 людей. А також встановили бойовий модуль БМ-3М «Штурм» від БТР-3, аналогічний за вогневою потужністю вже згаданому «Стілету». Я думаю, що на певний час основною все ж таки в нас буде західна техніка, але наша техніка буде розвиватися і поступово нашої техніки буде ставати все більше і більше. Та не модернізацією єдиною живуть українські БМП. Наразі ведуться переговори щодо виготовлення українськими підприємствами з західних машин за ліцензійною угодою. Наприкінці вересня 2023 року українська бронетехніка заявила, що із General Dynamics European Land Systems обговорюється можливість поставки та виробництва БМП «Аскод» для ЗСУ, організації обслуговування таких машин та інтеграції передових систем озброєння. Ми опрацьовуємо можливість локалізації БМП «Аскод» за ліцензію. Це машина, яку колись розробили на замовлення кількох держав Євросоюзу. Поки що має бути закупівля тестової партії, а потім почнуться перемовини про локалізацію виробництва. Владислав Бельбас, директор підприємства «Українська бронетехніка». Також в Україні може розпочатися виготовлення і шведської CV-90. Представники України та Швеції підписали декларацію про намір спільного виробництва і обслуговування шведських бойових машин піхоти. Нові західні зразки БМП дуже якісно зарекомендували себе на полі бою в Україні, а їхнє виробництво безпосередньо нашою країною стане потужною допомогою силам оборони у боротьбі із загарбниками. Тим часом нового озброєння та техніки в Україні стане ще більше. Про це заявив державний секретар Сполучених Штатів Америки Ентоні Блінкен під час свого візиту до Києва. Для цього буде створений спеціальний фонд оборонної промисловості з додатковим фінансуванням. Він сприятиме розвитку військово-промислового комплексу України та експорту зброї. Коли він запрацює, наразі невідомо. Ми надамо додатково 2 мільярди доларів фінансової військової допомоги Україні. Ми об'єднаємо це у першому свого роду фонді оборонної промисловості. Це допоможе Україні, по-перше, зробити необхідне озброєння, а по-друге, це буде інвестиція в ВПК України для посилення спроможності виробляти те, що потрібно для країни, і виробляти озброєння на експорт. Це допоможе Україні закуповувати озброєння з інших країн.